А ми продовжуємо наш ефір. І раді вітати наших так, сьогоднішніх наших гостей. Гостей вже хочемо представити. Це Катерина Купавська, голова департаменту молодіжної політики громадської організації «Держава». Та також Толпа Дмитро, керівник громадської організації «Миколаїв Чисте місто». Вітаємо вас, друзі. Доброго. Доброго. Отож, друзі, в Миколаїві проходитиме акція, подія, скажімо так, «Миколаїв Чисте місто». І хто організатори взагалі цієї акції? Организаторы – вся команда, которая будет баллотироваться на студенческий магистрат и мэра. И совместно с организацией «Николаев чистый город». Взагалі, как выникла идея створить такую подію, очищать місто от несанкционированной рекламы? Получается так, что в нашем городе есть проблемы, с которыми мы боремся. Мы находим проблематику и решение проблемы. Сейчас мы столкнулись с несанкционированной рекламой, с проблемой некрасивого нашего города, любимого и некрасивого. И пытаемся навести порядок совместно с властями нашего города. Хочется жить в красивом городе. А кто может долучиться до этой вашей акции? К этой акции могут присоединиться вообще любые студенты, любая молодежь, кто угодно. То есть в том числе мы помогаем людям, которые к нам обращаются. Отож, давайте проанонсуємо, коли відбудеться ця подія, щоб усі небайдужі миколаївці могли долучитися і допомогти вам очистити наше улюблене місто. І що необхідно приходити? Що необхідно з собою брати? З собою можна брати просто хороше настроєння, приходити в 11 часов утра. В следующий раз ми зустрічаємося в суботу, в эту, завтра, на Пушкінській. І будемо очищати в першу чергу ці дії. Пушкінська і яка ще вулиця перетин? Пушкінська і проспект Леніна. Зрозуміло. А ось мені цікаво, чи будуть якісь інструменти, тому що просто руками, ось, наприклад, дівчатам, у яких є манікюр, це буде не дуже зручно. Чому їм скажемо, що щось з собою краще взяти? У нас є інструмент, шпателя, перчатки. Ми чекаємо людей з хорошим настроєнням. Ну просто, якщо прокинулась вранці, дивишся і думаєш, хочу зробити чисте місто. Так, набридла реклама, пішла і зробила. Так. Мою рекламу здерла, піду і я здеру. Ми також знаємо, що ти, Катерина, балотуєшся у студентські мери. Розкажи нам, будь ласка, про цю подію. Да, в этом году будет происходить фестиваль «Студенческая республика на море». Это будет 3 дня в Рыбаковке, 10-12 июля. Там будут баллотироваться кандидаты в мэры и в магистрат. Я в том числе баллотируюсь. Хотілося б детальніше дізнатися про передвиборчу кампанію, можливо, що, як пропонуєш студентам, що плануєш зробити студентам. І чому необхідно голосувати саме за тебе? Студентам я пропоную посредством, от, наприклад, флеєров. Нам так. Також хочеться подивитися. Інформація. Так. Там є і дата поїздки, і посилання на групу. Это будет происходить 10-12 июля в Рыбаковке. Регистрация будет в группе ВКонтакте и в Фейсбуке. А чи є в тебе якісь передвиборчі обіцянки? Предвыборных обещаний у меня очень много, но я все их выполню. Я их с октября начинала выполнять. А що саме обіцяєш молоді, скажімо так, які основні пункти? В основному я займусь трудоустройством молодежі, стажировкою і досуговою діяльністю. Для тих, хто, можливо, не знає, що таке студентська республіка та хто такий студентський мер, можливо, пояснити нашим телеглядачам? Студенческий мер – это глава областного самоуправления студенческого. Посредством него можно решать любые проблемы с университетом, с трудоустройством, со стажировкой, с практикой, с чем угодно. То есть все студенческие вопросы. Мы маємо фото з подією «Чисте місто», також ми маємо промо-фото до вашої студентської республіки. Хотілося б подивитися, щоб наші режисери вивели зараз на екран так, і прокоментувати. І прокоментуйте так, щоб ми зрозуміли, що до чого, і наші телеглядачі також. Отож, ми бачимо твою предвыборчу. Чем отличается Катя? Мы можем говорить? Можно я? Да, да, конечно. Почему именно Катя потом? Можете комментировать фото. Комментировать и сказать. Мы бачимо, что идет очищение от рекламы. Где это было и когда хотелось бы дізнатися? У нас уже была не одна акция. Я сразу скажу, почему я поддерживаю, наша организация поддерживает Екатерину. Катя – социально активный человек, который участвует в очищении города. И не только. К нам обратились недавно по проблеме бытового мусора. Катя тоже помогала решать проблему. Я о ней уже потом позже мы узнаем в СМИ. Хотелось бы дізнатися, что это была за проблема с сміттям. По поводу проблемы с мусором. На улице Защука 40 был конфликт интересов. Одни соседи решили, что они экономически сильнее. И мусорный бак должен стоять у других соседей, почему-то так. И вместе с администрацией Центрального заводского района отвоевали, в хорошем смысле слова, спасибо молодежи нашей, спасибо Кате отдельное, отвоевали мусорник, он будет стоять на своем месте. Мало того, заводский район обещает организовать мусорный майданчик, в должный вид его принести, вот так скажем.
Так, дійсно, тому що смітники зараз навіть їхня наявність, наскільки вони вже розбиті, розвалені, це ще величезний мінус, що і те, що бачиш, там накидано. Зараз іде літо, так, і зранку, ці коли на ефір їдеш, то бачиш все встелено, знаєш, сміттям, тому дійсно це проблема для Миколаєва, навіть проблема в тому, що смітників та й недостатньо по суті по місту. А там виникла ще одна проблема, що на території зеленої зони предприниматель почав строїти керман для автотранспорту. В на місці, де теоретично должен бути мусорний бак, парканчик. Ну так, навіщо він треба? Краще майданчик буде. Мені ось цікаво, Миколаїв чисте місто. Якими ще подіями ви займаєтесь? Можливо, є ще якісь ще плани, акції, окрім очищення від реклами міста? Миколаїв чистий город — це буде названня нашої команди на магістрат. І ми будемо займатися в течение цього місяця всіми субфестами, участвуємо в усіх конкурсах, які взагалі проводяться. Тобто це буде і конкурс красоти, і флешмоби, і водні перестрілки, і паради. А ось мені, я бачу футболки «Миколаїв чисте місто». Ви їх замовляли якось особливо? Або, можливо, це для усіх бажаючих можуть придбати? Вони можуть їх і приобрести, і нам їх предоставляє організація «Чистий город». Наступне в мене питання до тебе, Катерино. Ваша організація завжди створює якісь гарні події, акції. Що на майбутнє можемо зараз проанонсувати нашим телеглядачам? В ближайшее время, опять-таки, завтра в субботу с утра будет акция «Чистый город», а днем будут водные перестрелки на Советской. До речі, друзі, хотілося б запитати, як з вами взагалі зв'язатися? Можна знайти контакти, наприклад, нашим телеглядачам, можливо, тим, хто буде дивитися в Ютубі це відео, можливо, контактний номер телефону, або ж ВКонтакті, чи ви є там Фейсбук? Да, в любом поисковике можна ввести проект «Цитрус», і перша ссылка буде якраз на нашу групу. Угу. Цікаві гості у нас, до речі, нагадуємо для тих, хто... Найголовніше, що у нас цікаві так, гості. Так, нагадуємо для тих, хто завітав, скажімо так, вімкнув телевізор щойно. Я хочу нагадати, що у нас Катерина Купавська, голова департаменту молодіжної політики громадської організації «Держава» та... Толпа Дмитро, керівник громадської організації «Миколаїв чисте місто». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про подію, яка відбудеться завтра. Ми будемо очищати наше улюблене місто від нелегальної реклами. Отож, друзі, ми хочемо вивести на екрани телефони ваші, щоб наші телеглядачі могли з вами зв'язатися, дізнатися, можливо, конкретніше, як з вами можна побачитись, підійти, можливо, уточнити адресу. Ти так сказала побачити, підійти, сфотографуватися, взяти автограф. Я вважаю, що у таких активних людей можна навіть взяти автограф. Тим паче, що паперу достатньо після зірваної реклами. До речі, а куди потім вся ця макулатура потім дівається? Значить, самі невлаштовані смітники? Нет, мы все цивилизованно делаем. Мы приезжаем, у нас есть специально оборудованный грузовик, в котором есть пакеты для мусора. Собираем все в пакеты, за собой убираем. Делаем фотоотчет о том, что забор чистый и после нас все чисто. Это обязательно. Хотілося б ще запитати от футболки, ще також під час кліпу ми говорили про те, що буде виготовлюватися інша програма, інша продукція рекламна, скажімо так, так, чистого міста. Що це за продукція, яку можна буде придбати або отримати? Придбати можна буде в рекламному агентстві «Дана», в одному офісі по проспекту Міра, 14, 1-2, вулиця Защука, 38. У нас є футболки нашої общественної організації «Чашки». Прибыль, которая будет получена от футболок, она пойдет на развитие организации. Отож, ми дякуємо нашим гостям за те, що ви завітали до нас, розповіли про таку дійсно важливу подію у нашому місті. Нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях Вітя. Катерина Купавська, і ще раз, так, для тих, хто не встиг запам'ятати. Катерина Купавська, голова департаменту молодіжної політики громадської організації «Держава», я вже вимовляю на одному подиху. Та Толпа Дмитро, керівник громадської організації «Миколаїв чисте місто». Ми вже приєдналися зараз, я надсилаю якраз запит дружби.